От, власне, з цієї теми почнемо продовжимо наш ефір. Чи вчасно нараховуватимуть пенсії цього року? Про це будемо говорити з заступницею міністерки соціальної політики України Дариною Марчак. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Дарино, вітаємо вас в ефірі марафону. Отож, доброго дня. Добрий день. Отож, щодо вчасного нарахування та індексації пенсій, який механізм індексації станом на сьогоднішній день вже напрацьовано і як він буде здійснюватись? Ну, станом на зараз ще діє чинне законодавство, яке передбачає той механізм індексації, який було використовувався всі останні роки. Але ми, як міністерство, напрацювали зміни, пропозиції. Так, бачимо. Втратили зв'язок, зараз намагаємося оперативно відновити для того, щоб продовжити нашу розмову, тому що запитань багато, і думаю, що це цікавить дуже багатьох. Ми збиралися не тільки про пенсії, а й про субсидії, тому що це Міністерство соціальної політики, звісно, і, власне, яка сума закладена на наступний рік, як буде нараховуватися. І важливо, чи можна її змінити у випадку, якщо отримувачів субсидій буде більше, або якщо комунальні послуги будуть рости далі у вартості. Тобто, чи передбачено не тільки та сума, яка закладена, але й збільшити. Це, звісно, вплине на кількість людей, які претендуватимуть. Тож, запитань у нас є чимало. Сподіваємося, так, пані Дарино, ми вже вас знову чуємо, будемо намагатися і швидко вас побачити, але поки що давайте послухаємо. Тож, пані Дарино, продовжіть, будь ласка. Я вибачаюсь за те, що відбувається щось зі зв'язком погане. Пенсії... На даний момент працює законодавство, яке працювало попередні роки і яке передбачає індексацію з 1 березня відповідно до тих правил, коли враховується середня заробітна плата, інфляція за попередні 3 роки. Але, як вже зазначав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, ми як уряд, Міністерство соціальної політики розробили проєкт змін до законодавства, які передбачають запровадження нового підходу до обрахунку і перерахування пенсій. Це так званий бальний підхід, він використовується в багатьох європейських країнах, це і Німеччина, і Австрія, і Литва, і Кіпр, і дуже добре себе зарекомендував. І такий бальний підхід, він дозволяє забезпечити, що абсолютно всі пенсії в країні – незалежно від рішень уряду, перераховуються автоматично при перегляді вартості палива, яка в свою чергу пов'язана з динамікою інфляції середньої заробітної плати. І ключове в такому підході – це те, що зростання пенсій відбувається горизонтально по системі, однаково для громадян, а не так, як, на жаль, сьогодні за діючим законодавством, коли одні громадяни можуть отримати набагато вище підвищення, інші менше підвищення. І плюс бальна система показує себе як дуже зрозуміло з точки зору громадян. Тобто ти знаєш кількість балів, які ти заробив протягом життя, і вартість балу. І ти можеш там вже сьогодні одразу зрозуміти, який розмір пенсії ти будеш мати. Пані Дарино, дякуємо, хоч ми вас дуже добре чуємо, але наші глядачі вас не бачать. Все ж таки спробуємо набрати так, щоб вас і бачити. Нагадаю, що з нами на зв'язку Дарина Марчак, заступниця міністерки соціальної політики України. Вже встигли поговорити про пенсії, а ще хочемо поговорити також про субсидії. У держбюджеті 2024 року на соціальний захист заклали майже 469,5 мільярдів гривень. Зокрема, на виплату пільг і субсидій передбачено майже 50 мільярдів гривень. Кошти розраховані на понад 3 мільйони господарств. Це ще одна тема, яку ми хочемо поговорити і з пані Дариною Марчак. Це заступниця міністерки соціальної політики України. Пані Дарино, питання щодо субсидій можу поставити вас. Бачите, ви нас чуєте, ми вас бачимо.
Отже, кількість отримувачів субсидій збільшилася порівняно з минулим роком. Чи вистачить грошей на цей рік на субсидії повністю? От ті, що закладені в бюджеті. Давайте спершу це. Однозначно має вистачити, оскільки ми заклали в цьому році на програму житлово-комунальних субсидій набагато більше, ніж в попередньому році. В 2023-му видатки на програму житлово-комунальних субсидій становили приблизно 38 мільярдів гривень, а на 2024 рік закладено близько 50 мільярдів гривень. Ми зараз бачимо, що ми йдемо абсолютно в межах видатків навіть з певним резервом, тому немає застережень. І з того, що ми бачимо, субсидії призначаються здебільшого вчасно. Звичайно, якщо надавачі комунальних послуг нам надають інформацію відповідно до тарифів, які отримують громадяни. Також ми робимо багато кроків для того, щоб спростити механізм призначення субсидій для громадян. Зокрема, це цифровізація. Нещодавно запустили експериментальний проєкт по спрощеному призначенню субсидій, точніше житлово-комунальних пільг для ветеранів війни, членів їхніх родин. І також автоматизуємо обміни між пенсійним фондом та державними органами влади, щоб не люди бігали і збирали довідки, наприклад, про свої доходи чи про розмір комунальних, вартість комунальних послуг, а щоб ми, як держава, одразу отримували цю інформацію від всередині державних органів і надавачів послуг, а не змушували людину таку інформацію збирати. Ну, це логічно. Пані Дарино, дозвольте уточнити по цифрах. Ви сказали, в 23-му році 38 мільярдів було, в 24-му заклали 50 мільярдів на субсидії. Це тому, що вже стало більше отримувачів субсидій? Чи ви очікуєте, що протягом року їх буде більше? Так, ми закладаємо певне зростання кількості субсидіантів і можливо, також і розміру субсидій, оскільки субсидії і право на отримання субсидій залежить від багатьох факторів. Передусім, це доходи родини. І ми розуміємо, що зараз під час воєнного стану у багатьох родин є проблема з доходами. Хтось не працює, не може працевлаштуватись, хтось, наприклад, знаходиться у простої. А також ми розуміємо, що можуть бути там різні тенденції по тарифах, і тому видатки закладено таким чином, щоб будь-яке зростання там тих факторів чи зміна, да, там чи зменшення доходів у громадян, вони могли бути поглинені і перекриті державною підтримкою. Пані Дарино, ще хочу запитати вас про витрати бюджету в цьому році на програму допомоги внутрішньопереміщеним особам. Чи плануються якісь зміни у цих виплатах? Ну, головна зміна, яку готуємо ми зараз, це те, що є когорта внутрішньопереміщених осіб, які отримували допомогу вже тривалий період часу і за діючим регулюванням, законодавством наприкінці січня для них мають припинитися виплати. Але от прямо зараз ми фіналізуємо постанову Кабінету міністрів і сподіваємося, що уряд найближчим часом її затвердить. І ця постанова якраз дозволить продовжити ще на півроку виплати внутрішньопереміщеним особам, особливо тим громадянам серед ВПО, які є непрацездатними, це пенсіонери, діти, особи з інвалідністю. Також це так. Пані Дарино, дякуємо. Зрозуміло, що на виплати ВПО теж люди будуть отримувати, спасибі, вони теж забезпечені. Дарина Марчак, заступниця міністерки соціальної політики України, з нею говорили про виплату пенсій, субсидій і грошам для внутрішньопереміщених осіб.